Чи не виглядав він вам підозрілим? Чим виглядав? Тепер всі тепер розмущаються, що, що підозріли і чому ніхто не визвав. Скільки часу він так її очікував? Ну, то вже, напевно, неділі три, правда? Десь три неділі. Дві-три неділі, так. Як це було, зранку до вечора? Так, так. Рано виходить, так сидіть на цілий день. О, на тім кріслі. Що можете сказати взагалі про цю подію? Тут поруч дитячий майданчик. Ну, це небезпечно. Звичайно, ну, але розумієте, мені ніхто не сподівався, тому що ми почули постріл, ми зразу зірвалися, ми думали, що сирена почала гудіти. Ой, перепрошую. Ми всі позірвали. Я кажу, сирена чи щось? Кажу, та нема сирени. Диво таке. І все, аж потім ми підбігли там побачити. Коли побачили Ірину, в якому вона була стані, опишіть. Вона вже лежала у ниць, і там та жіночка, сусідка, над нею молилася. Іра, тримайся, Іра, тримайся. Іра, тримайся, бо і тут зараз зліталися, швидко визвали і поліцію. Та й все. От все, що ми і так стояли всі, от кожен ще до того часу на мені тіло трясеться, бо я. Ну, як то виходиш, то не то, що своє, то що тут чуже, ти, а то коротше. Скажіть, як вас звати, ваше ім'я, прізвище? Софія. До мене ж. Ви сусідка? Так, я думаю. В тому ж під'їзді розповідаю? Ні, я. Сусідньому під'їзді.